Тетянку санаторію, себе додому, де тоті. Собі дешу в каси тоті, чи вода їхні маси. Собі мій дар вежде біля нового карабіни. Ви доріж ун ан нову ферічі, ла мулць ані. Ви доріг на Вікторії і Анну до 22. Форца вон прогрес! Буна сяра, господар, куколачі чи не мар. Буна сяра, тутурор, чилор, каристас, пекуптор. Ну і пеїча маєм влад, дар пи войну вам ура. Се троїця, фит воюш, і се фит санатош, на Анну шламуцан. Legi tot timpul să fiu foarte mult urmă.